Добрий вечір. Вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. І я Марія Савицька. Спочатку коротко про головне. На підтримку новостворених громад уряд заклав у бюджеті 2017 року близько 17 мільярдів гривень. Про це сьогодні повідомив народний депутат України Олександр Лівік. Юним плавцям, які займаються у басейні Палацу спорту, колишні трудові резерви, пропонують плавати на матах. 23 роки перша українська гімназія виховує обдаровану та високоінтелектуальну молодь. Заклад відзначив свій день народження. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман відвідав потужні підприємства Полтавської області – Кременчуцький автозавод та Крюківський вагонобудівний. І вкотре пересвідчився у значному потенціалі вітчизняної промисловості. Саме розвиток виробництва, наголосив прем'єр, є базою для підвищення рівня життя українців. На кредитах, на сторонній допомозі ми багато не проживемо. Нам потрібна державна політика, яка буде сприяти розвитку, по великому рахунку, створенню нових і нових і нових робочих місць. Фахівці Кременчуцького автозаводу знов нагадали, що вміють будувати якісні і не лише цивільні машини. А керівники Крюківського вагонобудівного запевнили, що готові взяти участь в оновленні рухомого складу «Укрзалізниці». Цікаво, що в контексті розвитку вітчизняної промисловості глава уряду згадав опосередковано і про необхідність завантажити суднобудівні підприємства. Наша продукція українська продається в різні країни. Це означає, що вона є достатньо конкурентоздатна. А тепер давайте подивимося на стан справ в Україні. Подивіться, які сьогодні вантажні вагони в Україні. Вони вже на 90% всі зношені. Подивіться флот, рухомий склад. Все це потребує модернізації. І я вважаю, що наше завдання сьогодні – створити якісні умови для того, щоб кожне таке підприємство з коопераціями, з десятками і сотнями підприємств в країні виробляло український продукт. Також Володимир Гройсман провів перше виїзне засідання Національного комітету з промислового розвитку. Йшлося про всебічну підтримку вітчизняного виробника. Наше завдання полягає в тому, щоб розробити механізми підтримки наших українських підприємств, нашого виробництва конкурентної продукції, створення необхідної доданої вартості, використовуючи всі наші наявні можливості і ресурси. Моя позиція наступна. Я вважаю, що при всіх рівних умовах український продукт має в Україні на внутрішньому ринку отримувати підтримку. Тому що тут ми створюємо продукт, тут у нас є робочі місця, тут додана вартість, тут податки і таке інше. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. Народний депутат України Олександр Лівік прокоментував специфіку та особливість державного бюджету на 2017 рік. Під час відкритого брифінгу в конференц-залі бізнес-центру олександрівські журналісти мали змогу отримати відповіді на проблемні питання стосовно як Миколаївської області, так і в цілому держави. Перше за довгі роки уряд вніс бюджет на розгляд Верховної Ради вчасно. На 2017 рік запланована підтримка і розвиток малого та середнього бізнесу, а також аграрної галузі. Вперше в бюджеті заложена сума, скажімо, на підтримку наших сільгосппроизводителів, причому фермерів, не крупних производителів, а іменно масових фермерів, в розмірі 5,5 мільярда гривень. До сих пор ні в одному бюджеті таких цифр і взагалі такого підходу в підтримку національного товаропроизводителя до сих пор не було. Окрім підвищення соціальних стандартів, особливу увагу приділили децентралізації та вже об'єднаним громадам, на підтримку яких заклали близько 17 мільярдів гривень. Не менш важливою є і ліквідація залежності від російського газу. Тому уряд вперше виділив кошти на розвиток георозвідки. И сегодня Украина, имея мощный потенциал по своему собственному газу, не может себя обеспечить даже в объемах 38 миллионов тех миллиардов кубов, какие ей необходимы. И вот в этом бюджете, и, кстати, премьер-министр, да, Владимир Борисович Гройсман на каждом своем выступлении именно на этом делает акцент. Окрім держбюджету на 2017 рік, нардеп прокоментував ситуацію в Миколаївській області, а саме роботу Олексія Савченка та Олександра Сінкевича. В цілому народний обранець оцінює їх діяльність позитивно. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
До Міжнародного дня волонтера, що відзначатиметься 5 грудня в обласній державній адміністрації, відбулось нагородження колективів волонтерських організацій за активну громадянську позицію та відданість своїй справі. Подяки від голови Миколаївської облдержадміністрації Олексія Савченка отримали волонтери з міста та області. Серед них – колективи громадських організацій та соціальних установ. Основна діяльність запрошених – постійна підтримка бійців української армії. Для багатьох волонтерів проблеми війни стали особистими, а бажання допомагати – призначенням життя. Саме такими і стали співзасновники громадської організації «Об'єднання дружин та матерів військовослужбовців «Оберіг» Нелі Яровенко та Ольга Малярчук. Важливою частиною допомоги військовим є робота Миколаївської психологічної кризової служби. Цей колектив намагається зробити комфортним життя людини, яка побачила жахіття сучасної війни. До нагороджених колективів долучились автовокзал «Миколаївський пост» та волонтерський пост «Миколаїв-ЖД». Саме завдяки їм наше місто увійшло в трійку перших, хто облаштував фізичну та правову допомогу для бійців АТО на території пасажирських станцій. За екологічну безпеку та відновлення Кінбурзької коси подяку від Олексія Савченка отримав благодійний фонд «Нова Гілея». За постійну важливу роботу для різних категорій населення відзначили подяками Миколаївський обласний благодійний фонд «Сприяння дітям» та Очаківську районну громадську організацію «Джерело». Отримали подяки окремі волонтери Олена Дяченко, Сергій Савченко та Олена Якимчук. Ганна Бадіна, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Опалювальний сезон розпочався, а терпець закінчився. Батьки плавців штурмують басейн Палацу спорту Миколаївського обласного управління з фізичного виховання та спорту, адже він не працює вже півтора місяці. Хто винен і що робити, з'ясовували наші журналісти. У басейні протікає чаша та розбиті вікна. Саме тому, хоча опалювальний сезон і розпочався, адміністрація Палацу спорту вже півтора місяця не допускає до занять юних плавців. Замість того спортсменам пропонують бігати та займатися, так би мовити, сухим плаванням – на матах. Басейн в аварійному стані і ніхто нічого не хоче робити. Все кричат о том, что у нас дети – будущее наше, наши спортсмены и все. И у нас, как обычно, не благодаря, а вопреки мы занимаемся. Наши тренера договариваются с другими бассейнами, где-то мы ходим, оплачиваем деньги. А тут, где можно заниматься, у нас проблема. Родители влаживают свои деньги, влаживают. Дети хотят плавать, они хотят заниматься этим спортом, у них просто нет возможности. О чем можно говорить дальше? Посаду директора гори Палацу довгий час обіймає Сергій Тамов, якого мали звільнити ще в жовтні. Та у зв'язку зі зламаною ногою чоловік знаходиться на лікарняному. І вже два місяці його обов'язки виконує інспектор відділу кадрів Наталя Бабієнко. Остання запевняє, що робить усе можливе, та ремонт чаші басейну потребує великих коштів – 51 тисячу гривень. Ми багато грошей не маємо. Нас дуже погано фінансують, дуже погано. З того, що ми заробляємо, ми оплачуємо комунальні послуги. 51 тысяча, да, правильно вам объяснили, у нас нет таких денег, мы могли вы какую-то часть найти. Мы стали с ним говорить, может быть, можно как-то частями оплачивать, чтобы нам как-то запустить этот дворец. Но вот так вот как-то оно вышло. Мы написали в Киев, у меня есть письма, которые я отправила в Киев. Бассейн в аварийном состоянии, тут никто ничего не делает. Они каждый год затягивают, куда они тратят деньги, я, честно говоря, просто не знаю. Но люди не хотят работать. А басейн працює 3 місяці в році. Виконуючи обов'язки директора, запевняє, що зробить все можливе, аби басейн розпочав роботу в середині грудня. Батьки ж та тренери збираються шукати відповідь на питання, хто гальмує роботу басейну, разом з головою облдержадміністрації Олексієм Савченком. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Придбати квартиру по-миколаївськи. В Інгульському районі шахраї примудрилися за 14 років без згоди господаря продати одну квартиру 3 рази. Як чорним ріелторам вдалося шукати покупців – дивіться далі. Порожня трикімнатна квартира в будинку 51 по вулиці Молодогвардійській стала справжнім тренажером для шахраїв і проблемою для її господаря. На початку листопада власнику повідомили, що невідомі проникли до його житла та змінили на дверях замки. Сам господар мешкає за іншою адресою в квартирі своєї громадянської дружини. Літній чоловік одразу звернувся по допомогу до свого пасинка. Ми приїхали сюди, на цей адрес. Я поднялся по лестнице, вставил ключ в замок, но замок открыть не смог. После этого я залез на вот это крыльцо, снял с окна штапики, чтобы не бить стекла.
зашел в квартиру, включил свет, обнаружил на полу лежит замок, который мы ставили на двери, а на дверях стоит новый замок, получается. Чоловік одразу викликав поліцію, яка, прибувши, прийняла заяву та поїхала. Та вже наступного дня сусіди знов повідомили про злам дверей. Чоловік вирішив одразу їхати до квартири відчима з поліцією, де він і зустрів нових, так би мовити, господарів, в яких на руках був договір купівлі-продажу цієї квартири. Вже у відділенні поліції з'ясувало, що такого договору бути не може, адже квартиру ніхто і не думав продавати. Сім'я вимушена була звернутися до адвокатів. Начнемо з того, що дана квартира принадлежала не тільки моєму клієнту, але ще й його матері. Они приватизировали еще в 98 году эту квартиру, и каждый имел по одной второй части в этой квартире. Биржевый договор, который был заключен в 2002 году, тут продавец указан один, Марлин Анатолий Анатольевич, который сегодня является потерпевшим. То есть он не мог продать полностью всю квартиру другим лицам без согласия и без участия в этой сделке еще одного собственника этой квартиры. Тобто 14 років тому хтось без відома господаря продав та купив квартиру. І вже в листопаді цього року знов її продав. Але і на цьому афера не закінчилась. Під час зйомки цього матеріалу та спілкування з адвокатами до квартири прийшли ще одні ошукані покупці, які саме цього дня повністю розплатилися з примарним продавцем. Сьогодні от буквально ми узнали, що в 12 часов в реєстрі з'явилася інформація, что опять-таки квартира была продана уже третьим лицам, лица, которые действительно мы с ними общались, добросовестно были введены в заблуждение, полагая, что квартира добыта преступным путем. Як з'ясувалось, в Миколаєві жоден нотаріус не брався оформлювати договір купівлі-продажу. Всі три фальсифіковані угоди були оформлені у одного і того ж нотаріуса в місті Херсон. Наразі невідомо, скільки ще ошуканих покупців прийде до своєї нової оселі та отримає сумну звістку. Також невідомо, чому після звернення власника до правозахисних органів на квартиру досі не наклали арешт. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські правоохоронці припинили злочинну діяльність наркоафериста. Поліцейським управлінням Департаменту протидії наркозлочинності Національної поліції України була виявлена реклама з інформацією про продаж наркотичних засобів за допомогою мережі інтернет. У результаті розслідування правоохоронці з'ясували, після надходження грошей на рахунок зловмисників даного користувача блокували. Такі дії вважаються правопорушенням. Розпочали кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Совместними усиллями з відділом по боротьбі з кіберпреступленнями був встановлений адрес, по якому, можливо, розполагалась апаратура, через яку йде переписка з потенціальними користувачами. Під час санкціонованого судом обшуку у помешканні одного із правопорушників, 19-річного мешканця центрального району міста Миколаєва, поліцейські вилучили балони із фарбою, якою молодик здійснював рекламні написи на будівлях. Було обнаружено і з'ято 2 пакетика з канабісом, було обнаружено 5 карточок одного із банків, був обнаружений системний блок. Также была обнаружена переписка с потенциальными пользователями данного сайта. Как пояснил владелец интернет-сайта, наркотические средства он не продавал, а занимался именно мошенническими действиями. Те наркотики, которые у него были обнаружены дома, эти наркотики же использовались для рекламы его сайта. И они также использовались для личного потребления. Тож проти молодика порушено кримінальну справу за статтею 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство», санкції якої передбачають покарання у вигляді штрафу до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або громадських робіт на термін до 240 годин, або виправних робіт до 2 років, або обмеження волі до 3. Вирішується питання щодо оголошення аферисту про підозру та обрання запобіжного заходу. Тривають слідчі дії. Олена Спірюгова, телевізійні новини Миколаївщини. Під Миколаєвом горіло сміттєзвалище. Комунальники та рятувальники вогонь загасили, втім побутові відходи продовжують тліти.
На території Миколаївського міського полігону твердих побутових відходів тліло сміття на площі близько 600 квадратних метрів. Саме тут чимало залишків сухого гілля та листя, яке звозилося з усього міста. Немедленно ми приступили к тушению з місцем МЧС. Як ви бачите, працює два бульдозера. Тушення проводилось всю ніч, зараз же продовжується. Боремося і будемо продовжувати боротися. Починаючи з вечора 1 грудня і дотепер на місці працюють два бульдозери комунального підприємства «Миколаївкомунтранс». Саме ця техніка проводить рекультивацію сміття. Також чергує відділення 19-ї державної пожежно-рятувальної частини. На місці працює відділення 19-ї державної пожежно-рятувальної частини в кількості 4 чоловіка, 2 бульдозера і 2 чоловіка роботники свалки. Пожар був локалізований. 2 часа ночі продовжується тушення і роботи по ліквідації пожежі. Рятувальники та комунальники констатують, в цілому ситуація контрольована. Оперативні служби працюватимуть доти, поки повністю не ліквідують тління твердих побутових відходів. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Двадцять третю річницю відзначила перша українська гімназія імені Миколи Аркаса. Захід відбувся у Миколаївському палаці творчості учнів. Уже 23 роки одна з найстаріших шкіл нашого міста продовжує готувати майбутню національну еліту. А почалася історія закладу 1863 року, коли було відкрито Миколаївське жіноче училище першого розряду. Пізніше Миколаївська перша Маріїнська жіноча гімназія. А з 1998-го заклад перекваліфіковано у першу українську гімназію, яка стала лауреатом всеукраїнського конкурсу «100 кращих шкіл України 2006». Удостоєна почесного звання «Лідер сучасної освіти 2009 року. Ми це проводимо свято саме 1 грудня, в день річниці всеукраїнського референдуму на підтвердження рішення Верховної Ради України про незалежність нашої української держави, тому що з народженням держави народилась в Миколаєві перша українська педагогічна гімназія. На цьому святі ми говоримо про наші підсумки роботи, про те, що у нас буде попереду, і діти демонструють свої креативні, творчі здібності. Сьогодні день святковий, він святковий і для нашої гімназії, і для нас усіх вчителів, тому що ця гімназія – наше життя, не тільки наша робота. І ми дуже раді всіх вітати сьогодні цим чудовим святом. Щорічно учні гімназії є переможцями міжнародних, всеукраїнських, обласних, творчих конкурсів, проєктів, акцій. Міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. Міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Не став винятком і цей рік. Усіх переможців привітали на сцені. Я беру участь у олімпіадах щороку з української мови та літератури, з французької мови, у різноманітних конкурсах, отже і навчальна база, також я її представляю. Я трохи сумую, адже це мій останній вихід на сцену, останній рік. І щороку ми святкували, раділи за гімназистів. І я вважаю, що це свято – це як останній наш рубіж, останній кордон перед тим, як піти у доросле життя. Але я дуже радісна, бо я дуже люблю свою гімназію, і мені дуже подобається її представляти на сцені щороку. Я беру участь кожного року у цьому святі. Нашій гімназії хочу побажати, щоб вона завжди була такою прекрасною, щоб ми почувалися як вдома, та вчителі, які тут працюють, були завжди щасливі. Однією з особливостей навчально-виховного процесу в закладі є участь дітей у пошуково-дослідницькій роботі, завдяки якій формується особистість, розвиваються творчі здібності учнів, життєві компетенції. З метою отримання вихованцями культурологічних знань у системі викладається художня культура, художня праця, мистецтво. Працюють гуртки фотодизайну, ужиткового мистецтва, художньої самодіяльності. Свої таланти і творчі здібності продемонстрували учасники танцювального колективу «Дивоцвіт» ансамблю бандуристів «Україночка». Всі класні колективи готувалися заздалегідь, вони самі думали, як вони представлять свій колектив, яким чином вони покажуть себе, свої творчі здібності. Хтось може похвалитися тим, що він виступає на сцені в наших різноманітних драматичному колективі, танцювальному колективі, а інші діти –
пишаються тим, що вони є переможцями конкурсів олімпіад і що вони сьогодні будуть відзначені, нагороджені. Тому кожен на цьому святі не буде забутий. За 23 роки гімназія стала одним із кращих закладів у Миколаївській області, тому що дотримується обраних орієнтирів та виконує основне завдання – пошук обдарованих і здібних дітей та підготовка високоінтелектуальної молоді. Олена Спірігова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. До Всесвітнього дня людей з обмеженими фізичними можливостями в Миколаївській спеціалізованій загальноосвітній школі-інтернаті номер 6 відбулося інтерактивне дійство «Світ глухих. Доторкнись до мрії». Вихованці закладу вчили гостей робити красу своїми руками. Ідея організації подібних заходів виникла у Канаді, аби зблизити дітей з вадами слуху та суспільства. Основна концепція – всі учасники носять беруші. Таким чином, керівництво та викладацький склад школи-інтернату мали на меті привернути увагу владних персон та громадськості до проблем дітей з вадами слуху. Вони стикаються, проходячи мимо, і навіть не знають, що ці діти чогось потребують, ці люди чогось потребують. І я вважаю, що кожен, хто працює з людьми по професії людина-людина, повинні володіти хоча б азами жестової мови, щоб допомогти цим людям у житті. Загалом були розроблені 10 арт-майданчиків. Листи Святому Миколаю, авторська студія «Чарівний пензлик», фотосалон «Посмішка», майстерня «Затишок», художня галерея «Експромт» та інші. Алінка Горбачова, учениця 7-го Б-класу, допомагала гостям малювати технікою «Градаж». Спочатку треба свічки, парафін, спочатку натерти, щоб було потовше, ну, потерти все, а потім хай трошки почекати, потім фарба малювати, яким кольором, буде чорним, буде фіолетовим, буде синім, все, покрасити, ну, намалювати дуже добре, все. Потім, коли висохне, ручка без пастою, там, і не почала за допомогою будинки, там, дерева, там, щось, все. Дорослі із задоволенням переходили від одного арт-майданчику до іншого. Захоплено малювали, плели ляльки, виготовляли віночки та краватки-метелики, розмальовували печиво тощо. Навіть чоловіки брались за виготовлення хендмейд-прикрас, розфарбовували дощечки та завзято писали листи Святому Миколаю. Модне слово зараз креативно, да? Ну, от перший раз, звичайно, це якісь там фестивалі, мероприятия, а це не живе спілкування. И даже вот эти беруши на какой-то период времени больше начинаешь этих детей понимать и в каком мире они живут. Действительно, то, что они делают своими руками, у них руки очень развиты, и в глазах у них порой больше эмоций, чем можно сказать словами. Одним з арт-майданчиків була відеостудія – медіа-центр «Руки, що говорять». В імпровізованій телестудії з камерами та освітленням записували передачу. Та головна родзинка була у тому, що гості мали розмовляти виключно мовою жестів. Аби полегшити завдання, старшокласник навчального закладу виконав роль суфлера. Оказалось, что разговаривать руками очень тяжело. То есть со стороны смотришь такие простые жесты, но когда ты пытаешься воспроизвести, ты понимаешь, что с пальцами у тебя что-то не то. То есть ты, не, ну, ты теряешься. Хотя со стороны вот, ты смотришь, ну так вот все просто, все жесты вот, все простые. То есть это можно выучить, но надо поработать над этим. Наверное, это майданчик больше всего понравился. Но с другой стороны, везде это островки детства. Задоволені гості залишали навчальний заклад з купою позитивних емоцій та хендмейд-сувенірами. Раділи від такої реакції і вчителі, і діти, а також пообіцяли зробити подібні зустрічі традиційними. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Відкрита акція до Дня солідарності з ВІЛ-інфікованими відбулася у торговельно-розважальному комплексі «Сіті-центр». Громадські організації та центри допомоги людям з певними залежностями – пояснювали, чому через ВІЛ-позитивний діагноз ставитись до людини з острахом не варто. У нас проводится совместная акция. Мы в этом году впервые проводим ее совместно. По просьбе наших коллег из второго дыхания мы решили провести совместную акцию. Также пригласили сюда представителей других общественных организаций, а также государственных учреждений. Навіть у сучасному суспільстві не кожен знає, тим паче розуміє, що людина з проблемами ВІЛ-СНІДу така сама, як і інші. Більшість інфікованих намагаються не афішувати стан свого здоров'я через страх та, можливо, зміну ставлення оточуючих. Многие люди думают, что это все не про них,
о том, что это их никогда не коснется, но когда касается, они не знают, куда идти. Они сталкиваются с этой проблемой, они пугаются и не знают, кому им обратиться даже. Оголошувана інформація була корисною будь-кому, хто має відношення до ВІЛ інфікованих. Найбільше уваги приділили саме можливостям безпечного способу життя поряд з інфікованою людиною, а хворим особам, що життя повинно продовжуватись і надалі. Ми хочемо показати, що ВІЧ-інфіцированные люди, які попали в цю проблему, це такі ж самі люди. Хочемо підтримати їх, допомогти. Аби тема заходу була для оточуючих цікавою, а увага постійною, залучили дитячі колективи з пісенними, танцювальними та навіть акробатичними виступами. Ганна Бадіна, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це все. Я з вами прощаюся, бажаю вам всього найкращого, гарних вихідних.